У селі Припрутті Новоселицького району невідомі кинули гранату у двір місцевого жителя. Вибуховий пристрій спрацював і розірвався на території приватного господарства. Поліцейські встановили, що близько 3-ї години ночі до будинку під'їхав автомобіль, звідки невідома особа викинула на подвір'я вибуховий пристрій. Внаслідок вибуху було пошкоджено автомобіль Volkswagen Passat, який був припаркований на подвір'ї, фасад будинку та вікна. На момент вибуху господаря вдома не було, але в будинку перебувала його дружина та дочка. Члени сім'ї відбулися переляком. Постраждало лише майно, автомобіль, фасад і вікна дому. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».